дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. Нового студентського мера обрали під час ювілейного триденного фестивалю в Очакові «Студреспубліка». В інтерактивному заході взяли участь понад 150 вихованців миколаївських вишів. Традицію у такий спосіб обирати свого лідера започаткували 20 років тому. На студентську республіку з'їжджаються студенти з усієї області. Вони змагаються за звання студентського мера, грають у інтелектуальну гру та виконують інші фанові завдання. Для того, щоб зробити бали, для того, щоб зареєструвати свою партію, допомогти своєму кандидату. Тобто це гра імітація влади держави. В нас є свій закон, свої правила. Разом із організаційним комітетом учасників зареєструвалося 183. Всі вони під контролем спеціального міністерства, хоч і умовного. Щоб не було фальсифікацій під час виборів студентського мера. Разом з тим не залишили без уваги і інформування учасників фестивалю, так би мовити, виборців. Моє міністерство, а особисто я, займалася пресою ці три дні. Я оголошувала найважливіші події, я розповідала людям якісь такі інтригуючі, цікаві новини, які могли б якось вплинути на хід подій. І мені було надзвичайно приємно бачити, що людям це цікаво. Разом із студентами у передвиборчих перегонах фігурували експерти. Це бізнесмени, політики, творчі особистості. Вони координували дії учасників фестивалю. У нас в перший день відбувся дуже відвертий діалог про роль бізнесу у розвитку України. Студенти не хотіли йти, тому що розмова затягнулася, міркуючи гострі питання. Ну, насправді, тут молоді люди, які реально занепокоєні тим, що відбувається, які працюють над собою, щоб бути ефективними, в тому числі і в громадському житті, і в політиці. Дві партії, два кандидати. Електорат проголосував, студентський мер – один. Зайчинська Маргарита по результатах виборах набрала 36,57%. Чернявська Дар'я набрала по результатах голосування 63,43%. Найбільше запам'яталися різні провокації моїх суперників. Тобто суперники намагалися різноманітними способами запобігти тому, щоб я не пройшла до реєстрації, не зареєструвала свою кандидатуру як студентського мера, не зібрала там якісь кошти для реєстрації партії, але все ж таки ми справилися з цією задачею. Переможці регіональних конкурсів боротимуться за статус студентського президента в період з 24 по 27 серпня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївської області встановлений 5-й рівень пожежної небезпеки. Це свідчить, що існує значний ризик пожеж, особливо на відкритих територіях. Про це повідомляють у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Миколаївські рятувальники закликають городян бути обережними та не провокувати пожежі в природних екосистемах. І на базі Миколаївської зразкової автошколи відбувся другий етап Кубку міст з автомодельного спорту. 50 учасників з 7 областей України змагалися на спеціалізованій багійній трасі. Участь взяли і дорослі, і діти. Вперше автомодельний спорт з'явився в Америці у 1937 році. Зараз ним захоплюються діти та дорослі з усього світу. Раз, два, один. 4,5 минути. Любов до цього спорту 13-річному Андрію Чорнову передав батько. Він і навчив керувати автомоделлю. Хлопчик займається цим 7 років, кандидат у майстри спорту. У напівфіналі змагань посів 6-те місце. Моделі в мене B44.2. Вона мені подобається тим, що вона легка, в неї шарикові диференціали. І в мене вона з'явилася 2 ходи назад десь. Мені подобається займатися цим спортом, тому що я розмовляю з людьми, розвиваю свою реакцію та навики рук і дізнаюся про автомобілі все більше і більше.
Андрій знає, з чого складається модель та як її відремонтувати. Оце мотор. Ось це мотор, це вентилятори, це дроти, які йдуть від регулятора, який заряджається і дає електроенергію. Це вмикач-вимикач, кермо машинки, яке відповідає за повороти. Це приймач, який відповідає за прийом сигналу з апаратури. Тут акумулятори, тут амортизатори. Автомодельний спорт у Миколаєві почав розвиватися у 1960-х роках. В Миколаєві був один із самих. У Миколаєві був один з перших українських осередків. У нас чудові і тренери, і спортсмени. Вони кращі результати показували і на той час, ще давно, і на сьогодні. І ось таким чином потихеньку розширюється кількість спортсменів і поліпшується матеріальна база. Спочатку були такі ось майданчики на основі стадіонів, там де спочатку футбол грають, а потім ось випускали моделі. Тепер на сьогодні за допомогою автошколи у нас є свій майданчик, де ми можемо проводити змагання і тренуватися якісно. Радіокеровані баги мають різні класифікації. Моделі розділяються масштабом. Моделі різняться масштабом. Масштаб 10 класу – це, як правило, маленькі моделі. Ними керують на сьогодні юнаки, скажімо, до 18 років – діти. Потім моделі 8 масштабу – це трохи більше, з електродвигунами. У них фінальний заїзд – 10 хвилин. Для того, щоб акумулятора вистачило на 10 хвилин. І моделі з двигуном внутрішнього згоряння. Вони мають паливний бак, заправку. У них фінальний заїзд – 45 хвилин. Їх можна дозаправляти, вони без зупинки рухаються. Відкритих багійних трас в Україні 6. Миколаївська – одна з них. Організатори заходу мають на меті популяризувати автомодельний спорт серед українців. Це технічний вид спорту. Це технічний вид спорту. Тут дуже важлива моторика, тут дуже важливі любов, інтерес до самої техніки, необхідність обслужити цей вид техніки. Тому хлопці, які з молодості, з молодих років в цьому виді спорту, дуже багато черпають для себе, для свого саморозвитку. І спорт унікальний. Він не такий масовий в нашій країні. 34-річний Олександр Гаврилов приїхав з Кропивницького. Захопився автомодельним спортом 5 років тому. На Новий рік дружина подарувала йому радіокерований хобійний багі, бо знала, що він мріє про автоперегони. Завжди мені було цікаво щось робити своїми руками. Завжди мене цікавили перегони. І знаєте, це як нереалізована можливість займатися перегонами. Це ті ж самі перегони, ті ж самі емоції, але це безпечно і це в маленькому масштабі. Це модель 8 масштабу, багі для змагань от, без доріг по такому треку. Це модель професійна, це не хобійна, це не іграшка, як багато людей думають. Тому що навіть на коробках, коли ти купляєш модель, там великими літерами написано, що це не іграшка. І діти не можуть займатися моделями без серйозної допомоги дорослих. Модель 8 масштабу, це називається Мюген, вона дуже популярна у нас. За результатами найкращі учасники візьмуть участь у третьому етапі змагань, що відбудеться у Дніпропетровську 3 вересня. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. А я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.